сьогодні 1 квітня. І так, я з вирощуванням хлорели досяг таких своїх рідних успіху або рекорду по щільності клітин хлорели. Максимально такого я ще не досягав. Як ви бачите, дуже висока кількість клітин вирощені. Тобто по весні все дуже швидко відбувається. Були морози, на жаль, у нас зараз кожну ніч не то що приморські, а морози до 4-6 градусів. І хлорела дуже швидко набирає темпи в рост. Тобто її ніхто не заважає, і вона дуже добре розвивається. А нам кажуть, що її треба вирощувати при високих температурах. Ну, як бачите, вона може швидко нарощуватися якраз при низьких температурах. Ну, може не так швидко. Як бачите, дуже високі плотність клітин. І тому мені не залишається нічого, як відбирати. Я вже відбирав цей розчин і використовувати його або для поливів, або завгодно. Є у мене думка, як використовувати хлорелу. Ще один цікавий спосіб. Я покажу згодом. Як бачите, дуже гарна хлорела при низьких температурах. Тобто сьогодні вночі отак льод тут стояв, я не мог пробити його пальцем. Доволі висока. Тобто доволі товста крига була. І вона прекрасно себе почуває. Щось не те пишуть про неї, про високі температури. Тобто вона буває різна, різних штамів хлорела. І я не буду нарощувати дощ, тому що вона вже темна, буде утворювати осадок. Як ви бачите, тут не 20 сантиметрів, тут і 70. У цьому моєму прозорому прямокутнику, акваріумі такому. Він не дуже прозорий, може скло було б краще, і тим не менш, все добре. Не ідеальні умови, і вона добре розвивається. Як бачите, все гарно. Тобто її можна вирощувати скільки завгодно. Вона вже в мене не вибаглива до живлення. Їсть все, що я їй даю. Це вже штам. Все починалось, я показував, з весни минулого року. Шаг, крок за кроком, я показував все, що я робив. Ніякі, я ще повторю, ніякі ціанобактерії чи ще щось не здатні нарощуватись при таких низьких температурах, коли утворюється крига. На це здатна тільки хлорела. Ви такий розчин, навіть і не купите.